Вітаємо вас, дорогі телеглядачі. Знову в ефірі програма Духовне джерело і в сьогоднішній вечір ми будемо е, намагатися давати вам відповіді на ті питання, які до нас надійшли е, протягом останнього часу. Мій сьогоднішній співробовник, отець протирей Ігор Куцкір, настоятель громади е, в селі Лавки. Лавки. Тець Ігор, добрий вечір. Добрий вечір. Питання перше у нас таке. Досить цікава практика носіння натільного хрестика, От наша практика це на шейни носимо. Є практика на запясті носять. Наші християни останній час практикують таку річ. Як ви прокоментуєте таку практику: носіння натільного хреста на зап'ясті? Знаєте, ми живемо, кожен із нас, із християн, живуть по різних, як кажуть, частинах світу, у різних церков. Належимо до різних, які об'єднані спільною молитвою, там спільними таїнствами, євхаристичним общенням. Але кожна церква, як кажуть, має свої особливості певні. Ну, Особисто, моя думка, ти повинен дотримуватися тих правил, тих особливостей, тих традицій, які віками склалися в тій церкві, до якої ти належиш. Ми належимо до православної церкви України і. Як ви вже сказали, що з давніх віків, дійсно, у нас прийнято носити хрестик саме на груді. Чому на груді? Ну, це як кажуть і ближче до серця. І ховається під сорочкою, тобто ми не показуємо на вид, на зап'ясті. Як би ти не робив, особливо влітку, воно, як кажуть, виділяється це носіння твого хрестика. Тим більше, ну, руками ми розм... робимо різні рухи. І находячись, от хрестик постійно, як кажуть, ну... Вхитається туди-сюди, там прикасається різних речей. А так, коли в тебе хрестик на груді, бо я кажуть, ближче до серця, ближче до твоєї душі. Ну і тим більше слід завжди всім нам пам'ятати, що ми носимо оцей хрестик як духовний захист, а не як якийсь амулет, не як якусь прикрасу, якою ми маємо похизуватися перед іншими або показати, що я християнин, що я там виділяюся від якихось інших людей, Ти виділяєшся своїм життям, своєю поведінкою. Своїм відношенням до всього Божого, до всіх законів. Охрестик, звісно, має обов'язково бути у кожного з нас не просто як символ того, що я християнин, а як Божий захист, як ограждення від цього слова, як ми співаємо в стихірі. хірі. Іже ограждаємося і врагу противляємося. Тобто Твоє відношення до цієї святині показує твоє відношення до Господа. Так, цілковіте правильно, що народ наш зараз їздить по різним місцям паломництва, і вони, коли бачать якісь цікаві речі в інших країнах, в інших церквах, намагаються це копіювати. Але, напевно, не всі розуміють, чому саме в тих чи інших помісних церквах здійснюється така практика. В багатьох мусульманських країнах хрест на шиї дуже помітний і вони, як з практикою так вже в них випрацьовувалося, мають хресне знамення не такої форми, як у нас, а так, щоб його можна було зручно носити на запясті. Тобто навіть це відрізняється. І боячись мусульманського переслідування, вони якраз пішли цим шляхом. Ну, у Нас цього, наприклад, в цьому потреби нема. То навіть з цим міркувань цього робити нам не потрібно. Бог нас милував, слава Богу, маємо мир благополуччя, так що і сповідуємо свою віру, ну і дотриматися дійсно тих традицій, в яких жили ми, жили наші батьки. Це традиції спасительні, тому що вони віками вже служать людям. Зовсім недавно завершилися. Три відомі свята, як співається в коляції. і от питання якраз з цієї: нагоди. яка різниця в освяченні будинку на водохрещі і на протязі року? Да, дійсно, слава Богу, відсвяткували ми цього року різдвяні свята, ну, з певними, звичайно, обмеженнями, пов'язані з цими всіма хворобами, але Господь дарував нам можливість і в храмах побувати, і е, родинному колі, як кажуть, відзначити. Це все ну, традиція нашої церкви, дійсно, після хрещення освячувати домівки для того, щоб та божесна благодать, яка передається, невидима благодать, яка передається через видиму воду. Вона дійсно освятила. Нас від нашої нечистоти, і якщо брати церковні правила, то є певний чин освячення нового дому. Він відрізняється від того, що ми просто кропимо свої будинки священою водою. Там і помазування є іде, там і знаміння хресні робляться на стінах будинку. Це одне. А те, що освячуємо ми свої домівки свіченою водою кожного року, ну це може зробити навіть мирянин. А от освячення будинку чином освящення – це потрібно вже особливо лише священника. І це така основна, як кажуть, різниця, чим відрізняється, тому що то священну дію звершує священнослужитель, просте окроплення водою може робити навіть благочестивий мирянин. Ну і кожному слід нас пам'ятати, що дійсно наша домівка це є, як кажуть, наш оплот, де ми творимо домашню молитву, ми не завжди відвідуємо храм Божий по, в основному лише по святах, там у неділю, дехто частіше. І ось тут у цьому особливому такому, ну, келії, як можна сказати, такі ось от такі кожного Церкви. там да, домашня церква, то дійсно треба, щоб там була Божа благодать присутня. Ну і слід пам'ятати кожному із нас, що будинок освячується не лише священно-дією священника там чи Пропленням водою, там, чи кадінням ладана. Зовнішня Зовнішня дія, да. Будинок освячується благочестивим життям християнина, який у ньому проводить здебільшу частину свого земного життя. І тому ось та молитва ранішня, вечірня, це є також освячення вашого житла, Соблюдення заповідей Божих, ті всі розмови, які. Ми проводимо у цих стінах, щоб вони були дійсно в мірках, як кажуть, дозволеного в мирі, любові, злагоді. Цим всім освячується ваша домівка. Ну і, звичайно ж, оновити Божу благодать свяченою водою, воно ніколи не є гріховним. І на протязі року, якщо ти відчуваєш, що дійсно якось важко тобі, будь ласка, ти можеш або сам окропити, або запросити священика, який і молебен може здійснити в твоєму будинку за да, водосвятний спеціально, або за якоюсь нуждою. Там, чи за хворим, чи просто подячний молебен, подякувати Богові за все. Тому що ми дуже часто просимо, але, на жаль, дуже рідко дякуємо Богові. Так що, ось такі різниці все залежить, як кажуть, від вашого духовного росту і вашого бажання. Так, ну і не потрібно забувати про те, що на протязі року, як мінімум, 3-4 рази, вода освячується в храмах, не тільки на Богоявлення, явлення. І на цих, В ці рази, коли воду освячують, теж, будь ласка, беріть воду і окропляйте самі всі ваші приміщення, знову і знову освічайте. От, Часто знаю по своїй сімейній практиці, як моя бабця реагувала на деякі такі випадки, коли, приснивши якийсь дитині, сон страшний, бабця дала попити святої води, окропила ліжко, ліжечко святою водою. Їх більше не снилися. Навіть з такої практичної точки зору це досить цікаво. Питання сьогодення: як церква наша оцінює пандемію кодів 19 Отже, прокоментуйте. Ну, кожне наше з вами земне, от руху земному житті, він є по промислу Божому. І те все, що з нами відбувається, і ті всі, як кажуть, мирові, оці всі процеси, хвороби, це все це все керується Богом. Ми завжди повинні це пам'ятати. І от ця пандемія, яка зараз охопила панічно практично весь світ, вона теж не відбулася без Божого повеління. Тому що, як ми знаємо, навіть от як говорить святе письмо, що навіть волос із вашої голови не впаде, якщо на це нема Божого благословіння. І треба в от, з кожному цьому випадку свого земного життя, бачити руку промисла Божого. Да, вона не завжди співпадає з нашим бажанням. Нам би хотілося так, а Господь дуже часто управляє по-іншому. Ну і тут ми бачимо, рушилися багато планів, людей чи ти ж. Відвідане за кордону, чи звичайне наше життя, там робота, там це все певні обмеження цієї пандемії на нас дійсно наклала. За що це так? Ну, як кажуть, за наші з вами гріхи. Господь врозумляє людину тут, трошки, як кажуть, керує нею. І саме головне, щоб ми зрозуміли, що Бог ніколи не посилає нам більшої скорботи. Ніж ми можемо самі перенести, Господь знає духовне життя кожної людини і внутрішній стан, і тому, в першу чергу, ми маємо дякувати Богові навіть за цю хворобу. Навіть за те, що вона поклала нас в певні рамки, щоб ми трошки як кажуть, остепенилися від того руху, тому що світ зараз ну дуже як кажуть, швидко рухається. Людина дуже мало має часу, як кажуть, для усамітнення, для того, щоб зупинитися, подумати над своїм життям, бодай над тим же прожитим днем ми ввечері е, не завжди згадуємо його ті свої помилки, там ті свої досягнення. І ось зараз, перебуваючи в певних обмеженнях. Трошки більше маючи часу, як от навесні в нас було строгий там карантин, сиділи вдома, дійсно. Були від цього і проблеми, але були і користь для людини. Тому що вона посиділа своєю сім'єю, трошки задумалася над своїм життям, подумала, що є, є до чого стримитися, є що перемінити. І Напевно, це основне, що ми маємо взяти із цього всього, як кажуть не Божого покарання. Це не є Боже покарання, тому що якби Господь нас карав, то ми б уже не вижили після цієї пандемії. Ну, що так сказати, Боже є Отаке лагідне там прийшов Господь трошки, як ми своїх дітей пошльопали трошки по, по задниці для того, щоб вони е, розуміли, що поступають неправильно. Так і тут Господь е, нас трошки, як кажуть, ну обмежив у чомусь. Ну а те, що багато людей померли, ну дійсно, ми скорбимо за цими людьми, але ми повинні розуміти, що уділ кожної людини це відійти у вічність рано чи пізно. Чи від хвороби, чи від старості, чи не дай Бог від якогось нещасного випадка. Ми маємо готуватися до цього, І ось ці всі хвороби, ближніх смерть їхня, яку ми переживаємо часто, вони повинні і нам нагадувати про те, що ми не вічні, про те, що і нас чекає цей перехід до Господа. Ну а там вже як кажуть інше життя, інші закони, інші правила. Є певні навколоцерковні круги, які намагаються різні обставини життя, особливо критичні, використати їх на своє благо, своєрідне і намагаються пропагувати певні такі характеристики світових заговорів, рідке чіпування, яку воно зараз трактується в інтернеті. Багато хто про це говорить, навіть з представників церкви. Хоча зауважимо, що позиції церкви, як такої офіційної, не виказувалося, є офіційно зареєстровані ці випадки, хвороби. Ми це бачимо, бачимо, що лікарі з тим борються, і церква завжди стоїть в підтримці благих намірів суспільства. І допомагає в цьому. І церква не виступає проти того, щоб хтось там не вакцинувався чи не лікувався. Навпаки, є законні засоби боротьби з цією недугою. Їх потрібно використовувати. А ці всякі різні заговори, інші речі церква в цьому участі не бере. Може бути особиста думка, наприклад, чи якогось священника, там, чи навіть якогось єпископу Вони можуть мати свою особисту думку. Але, але це не значить, що це да, думка. Церкви. Що, що так виступає вся церква. Так, так. Це не лише по відношенню до цього ковіда, це по відношенню навіть до других багатьох питань, які часто як кажуть стряхують наше земне життя. Досить цікаве питання від прихожанина нашого. Чому в Мукачеві немає релігійних православних курсів для дорослих? Дуже цікаве питання. Напевно, я почну на нього відповідати. Так, да, ви, ви кажуть, колись курірували цю область виховання дітей, там і ті всі братства, які були засновані, там трошки ну, до сих пір намагаємося дії. Виб... Та, братство так, дії так. по сьогоднішній день. У нас в Мукачеві діє молодіжне братство вже більше 20 років. На честь преподобного Сергія Радонського і молодь старше 16 років, 14-16 років. Приходять і щонеділі спілкуємося в Центральному кафедральному соборі о 18-й годині. І для молоді і старшої молоді є можливість спілкування. Дивіться, зараз немало є храмів, і ті люди, які їхня церковна традиція тільки починається, як правило, шукають собі священника, і священник їм особисто допомагає розвинути їхню релігійність, їхню церковність адресно, конкретно даючи якусь літературу, спілкуючись і даючи відповідь на, на запитання. Є наші монастирі, є храми, і більшість людей так, так вирішує це питання. Хоча дійсно є потреба в цьому, і якщо є такі випадки непоодинокі, і це не один випадок, а якщо більшість, люди можуть звертатися до священника, або іпархиальне управління, і від іпахиального управління буде скориговано десь чи при храмі, чи в іншому якомусь закладі. Може бути зорганізовані курси для таких людей, які бажають поглибити своє знання в православному чинні. Прикладів таких багато. Є, до речі, дистанційне навчання в учбових закладах. Наприклад, в Львові є декілька закладів з духовною освітою, які пов'язані з Києвом, з Парижем, є, з Словакією, з Москвою. І хто має бажання, можна, ну хто буде дорослі, дистанційно навчатися, поглиблюючи свої знання для користі собі і оточуючим. Дійсно, наша робота, ну, як кажуть, не завжди ідеальна. Ми стремимось до чогось більшого там. Ну, і, звичайно, життя церкви це не лише проповідь священнослужителя, це таке спілкування, і от ви, Маріани, можете подавати дійсно от хороші такі пропозиції, які будуть ну, воплощатися в життя завдяки вашим. Трудам завдяки трудам священоначалі, так що воно все, як кажуть, має бути спілкування таке ну, живе. Ви пропонуєте, ми розглядаємо, дійсно підходить вони це. І таким чином, як кажуть, ну совершенствуємося, рухаємося вперед, не стоїмо, як та вода в болоті, не загниваємо. Так, так. Дуже велика частина наших прихожан знаходиться за кордоном. І от одне з питань від людини, яка працює саме там. Працюю в такому місці, де храм дуже далеко від нас. Більше 400 кілометрів. Чи варто мені ходити в храми іншої конфесії, маю можливість щонеділі, чи краще все ж таки там раз в місяць їздити до нашої общини? Прокоментуйте, отче. Так, на жаль, на жаль, дорогі брати і сестри, багато наших співвітчизників опинилися не вдома, деколи навіть не по своїй волі. Впинилися за кордоном, і багато з них дійсно є ну, людей, для яких церква не просто як о, щось таке традиційне, там, посвячення Паски чи освячення води. Для багатьох людей церква це дійсно життя. Життя, з яким де людина спілкується із Господом через молитву, через церковні таїнства. Ну і опинившися в певних обставинах, отаких, от коли людина, живши тут вдома, як можна сказати, воцерковленим життям, знаходячися за кордоном, вона ну, лишилася цієї можливості. Як поступати такій людині? Ну, в першу чергу, вона має пам'ятати, що спілкування із Господом має бути у нас каждоднівним через реальнішні і вечірні молитви. Це ми не маємо. Пускати, де би ми не знаходилися, в яких би ми обставинах не були. Як би зайняті ми не були, навіть лежачи хворим, немічним ті ж лікарні, чи зайняті, як кажуть, по шию роботою, людина може молитися навіть під час цього на ходу. Це крайні такі випадки. Ну, відвідування храмів інших конфесій, як говорить цей чоловік, що людина, яка задавала запитання, не є можливість раз в місяць дійсно знайти православний храм. То добре відвідане мають храму бути православного для того, щоб ти покаявся, приобщився Божої благодачі через святе причастя, що ми не можемо робити в храмах іншої конфесії. Да, Ми можемо зайти туди, помолитися там, як кажуть, вилити перед Господом сльози покаяння, але от таке євхаристійне спілкування, воно має бути обов'язково лише в храмі нашої конфесії. І якщо є можливість віднайти такий храм, можливо, да, потрібно буде прикласти трошки більше як кажуть, часу, затрат для того, щоб е, сходити в цей храм, але ось таке причастя, воно має бути обов'язково лише в тому храмі. Ну, а так, головне пам'ятати, що Господь є всюди, де би ми не знаходилися, навіть в тому місці, де храму немає. От жили же люди, от були ми пережили наші батьки, часи атеїстичні, коли храми закривалися, коли і тут у нас, на Україні, особливо на Східній, там центральній Україні, були місця, де важко було добратися до православного храму, але люди жили. Вони зберігали цю віру. Вони молилися вдома, е, і коли була лише якась ближайша можливість, дійсно йшли е, до храму е, приобщитися цієї Божої благодаті. Так що ну, радимо таким людям поступати саме так. Молитва каждодневна обов'язкова, відвідане храми іншої конфесії, будь ласка, можна зайти, але приймати церковні таїнства лише у храмах наших. Дякую за відповідь. В релігійних кругах чув про настороженість щодо вакцин взагалі. Як церква ставиться до вакцинації проти ковіду. Знову ж таки, візьму ініціативу на себе. З приводу цього не було якихось засідань церковних, щоб надати якісь рекомендації. Є вислови відомих ієрархів інших церков, в якої специфічної насторожності не чув. Чув багато спірних питань на рахунок вакцинації з приводу того, що склад вакцин. Декотрих мали сумнівне походження, мали негативні наслідки. Ну цим займаються науковці, цим займаються відповідні органи і намагаються якби, відслідкувати проблематичність цих випадків. А так, кожен якби, намагається слідкувати зараз за сьогоденням. І церква сама специфічні настороги з цього приводу не виявляє, так як покладає цю відповідальність. На медиків, які фахово займаються цими дослідженнями, роботою з цього приводу. І ми спостерігаємо, ми молимося за лікарів, щоб в них і совість була чиста, і сила, і кріпость духа для того, щоб зцілювати хворих безпосередньо на, на ці важкі недуги. І тому якийсь специфічний настрок з боку церкви, не коментуємо, бо їх не спостерігаємо. Чи правда, що Біблія забороняє вживати кров тварин? І з чим це пов'язане? Отче, будь ласка. Ну, я б в першу чергу сказав, що сама книга Біблії вона нічого не забороняє, якщо брати так, по відношенні до, до Біблії, як називають книгою. Є певні церковні правила, якими ми маємо керуватися. Чому не вживаємо кров тварин? По вченню нашої церкви в крові тварини знаходиться і душа. Ну і з-за цього, хоча це душа тварини, вона не така, як людська душа, є певні відмінності. Людська душа, вона є безсмертна, безцінний, скарб. Їй предстоїть, як кажуть, жити вічно, навіть після смерті тіла. Тварин, душа тварини, вона, як кажуть, має, ну, інші, так грубо кажучи, інші властивості, але все рівно цар так постановила, щоб ось е, м'ясо тварини ми вживати можемо, а ось кров ну, не, не, не вживаємо. Хоча тут у нас на Закарпатті дійсно багато вікова така була традиція, кровлянку роблять там. Да. Ну, По-перше, люди давно, ну, так чесно кажучи, не знали цього всього. Не знали, тому що їм ніхто не пояснював, не було можливості там десь чи прочитати там чи дізнатися з інших істочників інформації. Зараз люди більш такі церковлені стають і проповіді більш такі змістовні, священнически, і інші засоби масової інформації, християнські, де ми можемо дізнатися відповіді на багато своїх запитань. Ну І тому я кажуть, виправляємося, виправляємося. Ну Немає людини, яка би. Були без гріха, гріх є по Ніведінню, несознательно людина, як кажуть, тим, согрішала. Ну, а зараз є можливість, було б нашої бажання. Ну і так потихеньки скореняємо ті всі, от такі, ну, деколи навіть суєверні такі обичі, які є не лише по відношенню до вживання цієї їжі, а взагалі по відношенню до нашого з вами буденного. Це, це напевно, питання пов'язане з словами Святого Письма, яке битті ще буквально перший Глави, про те, що Бог повеліває, використовуючи саму плоть тварин. Не використовувати їхню кров, оскільки дійсно душа тварини в крові його. І, напевно, з, цими, з цим питанням пов'язане якраз це сумління. І ця традиція дійсно в церкві тримається ну, повсюду. Це не тільки наша церква має заборону щодо вживання цього. А всі помісні церкви це підтримують. Дійсно, за тривалий період. Коли в окремих місцях чи повсемістну церква якось заборонялася, то ця якась традиція була менш відомою. Ну а зараз, оскільки ці люди більш чіткіше про це знають, то, хто якраз цікавиться релігійним життям, от є таке предписання святого письма, це ну, не використовувати це, тим більше у нас стільки їжі вистачає, крім, крім цього їжі. Це не, не ті, часи старого заповіту, коли ну, так. кажуть. Є в нас ще таке питання. Недавно священник мене не допустив до причастя через те, що я не читав молити перед причастям. Чи, чи правильно він поступив, чи можна так йому поступати? Ну, ви розумієте, що ми, священники, вступаючи в відповідальність свого священства, священодії, на нас накладується відповідальність. І Господь своїм апостолам надав цю владу божественну такими словами цікавими: дайом владу і те, що ви. Зв'яжити тут на землі буде зв'язано і на небі. Те, що тут розв'яжете, дозволити, дозволено було і на небі. Дійсно, величезна відповідальність священства і священник в межах норми, канону, честі, совісті, розсудливості. Повинен слідкувати за тими людьми, хто приходить до нього на сповідь. І якщо ви, наприклад, приходите вже не перший раз, не підготувавшись до, до причастя, хоча б частково якось своє правило отримати, якщо ви людина недавно в церкві, тоді вам не будуть приділяти загальне правило, яке мають вичитувати всі, хто вже давно в церкві. Якщо ви не послухали священника, який вам дав якесь невеличке правило, і знову і знову приходите без підготовки, священник міг це таке зробити і навіть вправі надати. Але це питання особисте. Не можемо зараз на загал про це говорити повністю у всіх обставинах, тому що не знаємо всіх обставин. Взагалом міг священник вас не допустити, якщо ви, наприклад, декілька раз вас попередили, що потрібно готуватися, а ви не приготувалися. От. Не тому, що ви недостойні, ну не приготовані. І для того, щоб причастя було якісним для вас, для нас, як пише апостол Павло, потрібно роздумовувати над тілом і кров'ю Христової. І в одному із послань він навіть насторожує це послання ми читаємо. Якраз у великий четверг послання апостола Павла, що від того багато хто і хворіє, і навіть помирає, від того, що не роздумовуючи, приступає до причастя тіла і крові Христової. Я б так зауважив і теж вам раджу зосередитись на, на цьому питанні. з цього точки Напевно, зору. Напевно, для духовної користі це дуже добре, як кажуть, і смирилася трошки людина. Тому що ми привикли, нам все дозволяють. що б ми не зробили, там я зроблю, піду покаюся, мені все дозволять, мені все пробачиться. Ну а тут трошки так остепенили, Хоча дійсно ми не можемо судити, тому що ми не знаємо всіх тих подробностей, чому саме було вас не допущено. Ну, але, як кажуть, той же Божий промисел, діє і тут. Значить, для нашого смирення так потрібно було бути. Так. Досить цікаве питання. Торкається, напевно, обох заповітів. Чому у церкві забороняється бути присутній жінці на христинах дитини, яку вона так тяжко виносила і родила, і якраз мамі і не дозволяють бути на самих Христинах. Теж візьму ініціативу в свої руки. В нас є традиція, що жінка протягом днів її очищення і днів після родового процесу. Коли організм жінки очищається, в цей час жінка в храми не ходила. Це було визвано тим, що не було засобів гігієни. З виникнення цих засобів ця потреба ну, свого роду відпадає і забороняється жінці, точніше, не забороняється, Надається така порада утримуватися від причастя протягом цих днів. Як тільки вона одужала, вона знову йде до причастя. Відвідування храму не забороняється. Хтось може із отців, з лишньою ревністю передав, або в деяких приходах, в деяких храмах, в селах є своя така церковна і традиція, традиція, які так, склалися традиція, роками. Так. Навіть ну жінка може би і хотіла по іншому от так склалося, що вже щоб не викликати, як кажуть осуд інших людей, то вже краще дотриматися цього. Воно не йде всупереч, кажуть з законами церкви церкви, не йде всупереч нашого з вами спасіння. Е, ну якщо дійсно от брати ви казали, це питання старого і нового заповіту. Тому ж брати, от старий заповіт там дійсно було дуже кажуть строго по відношенню до цього. Навіть там бралося до уваги дитину, якої статі ти народила. Якщо це був хлопчик, твоє очищення закінчувалося скоріше. Якщо це була дівчинка, то ти повинна був довший період часу утримуватися від відвідування цієї святині. Ну зараз у нас вже як кажуть немає цього. Християнство, яке кажуть, трошки упразнило це все, але то є певні правила дійсно. Хоча заради, як навіть церква стверджує, що в разі крайньої смертної нужди навіть та жінка, яка є нечиста, вона може... Причаститися, якщо людина помирає. Ну а так стараємося дійсно дотримуватися правил церковних. Ну, а те, що важко народжувала, а не було на хрестинах, ви ще не радуйтеся своїй дитині, повірте. Так що тим більше зараз при сучасних засобах можна зняти ці хрестини на відео. Жінка може потім подивитися. Так, є практика, так, така що... є практика багатьох храмів, що охрещують сороковий день. І якраз над мамою. Да, і така є практика, що да. зразу читається очистительні молитви жінці, і ніхто не мішає їй бути. Да, вже, вже буквально е найближчий час вона може зразу піти до причастя. Разом з дитиною перший раз причиститися. Теж цікава традиція. Дійсно бажано розумно до цього, ну не тільки до цього, а до всього підходити в церкву, як пише апостол Павло Святий, що все у вас хай буде благорозумно і починно. Тож бажаємо цього всім нам. Є у нас слідюще питання. Чому богослужіння проводиться на незрозумілій для всіх нас мові? Ну це питання не нове, отже, не, ласка, питання не нове, воно старе і кожний раз піднімається у певні періоди часу нашої, як кажуть, державно-суспільницької дії воно виникає з певною мірою більше-менше. Ми знаємо, що є мова побутова у людей. Є мова професійна, наприклад, є мова, на якій спілкуються там люди певної професії, там лікарів свої є певні терміни. Так само є і мова церкви, мова, яка складена руками, мова, на якій немає, ну, вибачте, гнилих, лайливих слів. Мова, яка передає оцю всю Божу благодать особливим чином. Ну, Сказати, що це мова не зрозуміла, це неправильно, тому що це мова, вона близька до нашої розмовної мови. Да, Звичайно, є певні слова, які ну, ми не вживаємо у сьогоденньому побутовому своєму, своїй розмові. Але цьому не важко навчитися. Це мова благодатна, якою віками молилися наші прабатьки. Яка є доступною для вивчення, тим більше зараз. І найлегше сказати, я не розумію, я нічого не розумію, тому мені давайте там на такій зрозумілій для мене мові. Я більше ніж впевнений, та людина, яка говорить так по відношенню до церковно-слов'янської мови, вона так скаже і по відношенню, наприклад, до тієї ж сучасної української мови. Вона скаже: мені не зрозуміло, Тобто це не небажання самої людини щось зрозуміти. Це саме легше, так сказати. Так, так. <кій> ну, звичайно, що багато незручності виникає з тим, що ця мова, яка в нас сформована вже на протязі, як мінімум, тисячі років, існування нашої церкви, від часу перекладу богослужіння Кирилом і Мефодієм на церковну, на связьку мову, на славянську мову. І вона поступово розвивалася. Зараз, в зв'язку з тим, що. Виникло книго... книговидавництво, текст залишився незмінним. Раніше текст адаптувався, Ну, і зробимо акцент на те, що і зараз тексти адаптуються. Не так швидко, але тексти адаптуються. І думаю, що ми найближчим часом теж стоїмо на порозі того, що буде текст адаптований і Святого письма. Є вже Євангелія, вже адаптовано до української мови. Воно має Певну кількість своїх слав'янізмів, щоб не полишати ці давні коріння. І в той самий час воно ближе адаптовано такі важко зрозумілі слова, замінені на більш зрозумілі. І думаю, що нас теж чекає цей момент, що поступово буде текст адаптуватися для більшої зрозумілості. З іншого боку, якщо людина часто відвідує служіння, ці тексти більшість з них незмінні, і їх зручно буде впитати, зрозуміти і розтлумачити для себе. Тим тим більше при теперішньому часі, коли є інтернет. і... А для домашньої молитви, будь ласка, ніхто ж не забороняє вдома читати чи ту ж псалтир, чи теж Євангеліє, читати на мові, яка для вас зрозуміла там. Українська, кому угорська, кому російська без разниці. Ну а дійсно, так як кажуть, для того, щоби спастися, треба прикласти певний труд для людини. По-перше, це прийти в храм Божий. Це вже також труд. По-друге, от трошки потрудитися над своїм розвитком і вчити цю мову. Вона не є важкою. Ну, як казав отець Василій, буквально там ну, можна назбирати може декілька десятків до сотні слів, які зовсім нам не зрозумілі. Інші ж слова, ми ж їх розуміємо прекрасно. Навіть сотню буде важко знайти. знати. Да, може, і сотню не знайдеться, так. таких, що ну, дійсно, людина не знає їхнє визначення. А другі, вони більш-менш для нас зрозумілі, тим більше для нашої території Закарпаття, де перемішалося ну, практично все, що лише можна. І бачимо цю традицію не тільки в нашій церкві, ця ж традиція стосується і найдавнішої єврейської. Релігійності, ця традиція мусульманстві своя в католицтві також ми бачимо, що католицька церква Латин вона вже так само, як і Кирил Церковно славянська не використовуючись в побуті, вона тим не менше домінуюча в богослужіннях, і це стосується і Греції, і Грузії. В них також зберігається ця давня мова, богослужіння, яка відшліфована, яка виважена і зручня для користування. І що цікаво, це той шлях, яким пройшли святі. І чи не зручно нам якраз цей шлях використовувати і нам для нашого спасіння? Так. Я думаю, мовне питання, воно не є столь важливим у ділі спасіння людини. Так. З чим пов'язана традиція, особливо сільська традиція, на хрещення і в найближчі дні після хрещення не прати одяг. І наскільки ця традиція виправдана? З чим пов'язана? Ну, пов'язана із різними суєверіями, про яких людина не знала. Часто, от навіть у мене на приході, люди задаються тим же запитанням, коли можна починати прати після празника святого хрещення. Коли можна починати? Вже на третій день. Два дні ви відсвяткували, день самого хрещення, і день собора Івана Предтечі. Далі йдуть звичайні для нас буденні, уже не такої великої важливості священні дні. Дехто каже, ну там тиждень вода є освячена, нічого не можна робити. Ви ж не Будете прати у свяченій воді, в ті, яку ви принесли з храму Божого. Якщо ви так хочете робити, то дійсно цього робити не можна не то що напротязі неділі, напротязі взагалі свого земного життя так робити не можна. А те, що кажуть, там вода була свячена. Ну, якщо вона була свячена, освячена всюди, вона була три дні. а Далі що вона втратила свою благодать. Вона ж не втрачає свою благодать. Так що священна вода це священна вода. А та звичайна, яка тече в наших річках, у наших кранах, водопроводі там і все інше в наших криницях знаходиться. Вона предназначена для нашого користування і напротягом всього року. Так що два дні подержали заради святості, а далі виконуєте всі роботи, тим більше з водою. Ну, то це, мені здається, що це практична така річ. І з іншої сторони, от такі питання виникають із-за незрозумілості реальної практики церкви. Знаходячись в храмах всі святкові дні. А визначають ці, ці події, вам навіть і не буде часу прати, так скажемо. З іншої сторони, з благовінням відносячись до цієї події, ми розуміємо, що Бог освітив все водне воднество повністю. І ми, радуючись цій події, вшановуючи, святкуючи цю подію, кроплячи свої хати, ходячи вітати людей з цієї події, святкуючи цю подію. Потім вже ми вертаємося до, до свого звичного е, життя, розуміючи, що Бог нам освітив це все водне єство, і ми ним користуємося знову ж таки, е, намагаючись зрозуміти, що не використовувати його гріховно. А так, навіть якщо є необхідність е, трошки там е, замити, запрати той одяг, навіть під, під день свята, розуміючи, що якщо там якесь п'ятно потрапило сьогодні, то два дні чекаючи, воно може е, вже і не відійти. Звичайно, проблем не буде, якщо ви його заперети в цей день, там, після літургії, чи коли, там. Все хай буде благорозумний почину, те, що писав апостол Павел. І не потрібно нам букваїцтво, що от, там кажуть, що не можна. Хто кажуть, чому кажуть, мало хто цікавиться. Сказали, і не намагаються цьому слідувати. Потрібно розумно е, в цьому плані досліджувати, розуміти е, зміст, причини е, тих чи інших дій, свят. І буде менше цих таких питань подібних. Хоча, з іншої сторони, правильно робите, що ви задаєте ці питання, і для багатьох, можливо, ці питання виникають, але вони не мали можливості їх задати. І от зараз ми на них відповідаємо. Слідує питання у нас таке. На вашу думку, чим відрізняється розмова людини з священником і з психіатром? Отче, будь ласка. Чи відрізняється розмова людини із священником? Ну, по-перше, слід розуміти, що е, те, хто каже, а священник не каже людина, як і ми всі, лише тоді він священник, коли на ньому реза. Це є неправильна думка. Тому що таїнство священства воно передається людині, і священик не лише в храмі є священником. Він є завжди, де би він не знаходився, він є носієм тієї Божої благодаті, яка, як говориться, німочна є, врачує, ускудіваючи його, сповняє. Тобто це особливий Божий дар. Дар особливої благодаті, священик цей дар може передавати іншим людям. Психіатр, психолог, там лікар різних от таких направленостей це теж людина. Вона теж може мати, дар, дар, який вона приобріла через науку. Але цей дар він не може діяти, так як діє дар благодаті священства. Да, цей психолог він може наставити людину, він може справитися. Точки зору певної такої наукової, за роки ж люди навчилися досліджувати там і наш психічний стан, і внутрішній стан, і все інше таке. Він може дати пораду певну, він може наставити людину теж, як їй поступати в тих чи інших обставинах життя, але це не завжди є з користю для нашої з вами душі. От священик передає людині Божу благодать, яка в першу чергу призначена для того, щоб людина спасла свою душу, не для того, щоб вона зцілила своє тіло, щоб нам удобніше було жити на землі, щоб нам комфортніше було, там, щоб інші такі обставини. От ця Божа благодать, яка передається священником через його молитву, через його бесіди, якщо це дійсно людина, ну яка одухотворена, вона пов'язана для того, щоб спасати людську душу. А тіло це вже, як кажуть, ну, лише приложення до цієї душі оболонка, в якій знаходиться ця душа, яку ми маємо за час свого земного життя, як кажуть, спасти, зробити все можливе для того, щоб людина завжди, навіть після своєї тілесної смерті, була із Господом. Отже, розмова людини з священником і розмова людини з психіатром, саме головне тут заключається саме в тому, що священник свою розмову старається навести так, щоб це було корисно для спасіння душі людини. І для земного, і ну, для вічного. Ну, і, і, і Вже плюс, як кажуть, і для того. Так. Добре, Слідуючі питання у нас такого характеру. До якого періоду хресні повинні турбуватись за своїх хресників? Є дуже цікаві приклади, що ну, немала частина наших вірян, допоки хресні живі завжди ввічливо відносяться до них і ті турбуються за них, радяться в різних питаннях. В кого є батьки хороші, прекрасно з батьками радитися, в кого є хороші хресні. Я знаю багатьох людей, хто, наприклад, там одинокі, які дуже поглиблені в релігійному житті, вони були хресними для дуже багатьох людей. І Поки вони жили, завжди приходили, турбувалися не стільки ну, поки вони були маленькі, то хресні про них турбувалися. А потім, ну, поки хресники приходили і турбувалися про старших про літніх людей. Пряма відповідальність: вона до повноліття турбуються хресні за своїх похресників. Поки вони не вступають в шлюбні відносини чи там до повноліття. Вже потім за люди вже повноцінні. Можемо також це коментувати з приводу самого таїнства. Хресні батьки даються дитині до повноліття. Уже з часу повноліття людина сама за себе відповідає за свої чинки. І якраз тому і даються хресні батьки, щоб по їхній молитві... Далася благодать е, хреснику і могла бути здійснена таїнство хрещення, оскільки священник не має права здійснювати хрещення на людину, яка без е, свідомості. А якщо людина хвора, якщо людина маленька, то тут така замісна віра йде і по вірі священника, батьків, хресних батьків вдається ця благодать. Так думаю, до, до смерті, доки ти жиєш, ти повинен турбуватися за свого похресника, похресницю, своєю молитвою, молитися за них, навіть якщо вони помруть скорше, ніж ти. Ти далі маєш з них молитися, живучи, молитися, як за тих, які відійшли в життя вічне. Так що тут можна відповісти одним. Словом, доки живеш да, до, до речі, дуже цікаву практику маєш... зустрів у одного священника, у нашій пархії вже покійний священник. І він мене запитав: чи молитесь ви за свого священника, який через якого вам надалося таїнство хрещення? Я від того часу розпочав молитися за того священника, який мене охрестив. І теж дуже цікава така буде практика. От У кого, наприклад, нема рідні священника, от, будь ласка, вписуйте в свій синодик, в своє повновіння того священника, чи за здоров'я, чи за упокій, через якого Господь надав вам благодать святого хрещення. Нам завжди потрібна, як кажуть, допомога. Якщо не тілесна матеріальна від своїх похресних, хресних молитви на духовну підтримку, вона необхідна завжди. Наш час завершується. Дуже дякуємо отцу Ігорю за змістовні відповіді і вам за дуже непогані запитання. Не всі ми змогли за браком часу питання розглянути. Сподіваємось, до слідуючих зустрічей. Всім вам щасти.